Слава нашому Господу, браті і сестри, за цей благоприємний час, який ми маємо на цьому місці, і ми в Домі Божому, де ми можемо почути євангельську пісню, можемо почути євангельське слово і можемо збудовувати свого внутрішнього чоловіка. Ми живемо не в легкий час, брати та сестри, ми живемо в такий час, де молоде покоління дуже багато нам задає запитань. І я хотів би через свою коротеньку проповідь дати відповідь на деякі питання молодому поколінню. Знаєте, молоді люди нам задають таке питання. Чи Бог старого заповіту і нового заповіту той самий? І вони якби аргументують свої речі або свої питання такими речами. Христос каже, що любіть ворогів ваших, благотворіть тим, котрі ненавидять вас, моліться за тих, хто ображають вас. А в Старому Заповіті той же самий Господь каже, не убий, але той же самий Господь каже, і згладь пам'ять Амаліка із Поднебесної, тобто убий тих ворогів своїх. І знаєте, багато-багато різних питань задають нам сьогодні молоді люди. Одне із таких запитань запитується так, якщо Господь є всемогутній, якщо Господь всезнаючий, то чому Він допустив, щоб перші люди в раю Адам і Єва згрішили? В його силі було зупинити це, в його власті було зупинити, тому що він наперед все це знав. Чому, і багато таких чому. Ви знаєте, я пригадую слова одного проповідника минулого, це був Муді. Два століття тому назад він жив на землі, Бог його вживав. І він сказав таке слово про те, що як нам потрібно читати Боже Слово. Він сказав таке слово. Сказав, коли ми читаємо Біблію, ми повинні читати її так, як ми їмо рибу. Ми м'ясо з'їмо, а кісточки ми відкладемо. Тому що як будемо їсти кісточки, ми просто можемо подавитися. Ви знаєте, так само і нам. Потрібно, якби сказати, із Слова Божого відпочину, розумієте, брати, якби сказати для себе те, що нам дасть насолоду, що нам дасть життя, що нам дасть збудування. І тому-то я читаю одне місце, перше місце я читаю із першого послання апостола Петра, з першої голови. І читаю з 17-го вірша такі слова. «І якщо ви називаєте отцом, того, котрий неліциприятно судить кожного по ділам, то со страхом проведіть время странствування вашого, зная, що нетленним серебром или золотом искуплены вы от суетной жизни, преданной вам от отцов, но драгоценной кровью агнца, как непорочного и чистого агнца, предназначенного еще прежде создания мира, но явившегося в последние времена для вас. Я звертаю увагу вашу, браття і сестри, на цей 20-й вірш. Предназначеного еще прежде создания мира. Ви знаєте, коли я став розсуждати над цим місцем Слова Божого і над тою істиною, котра відкрита була апостолу Петру, то я зрозумів, що я довший час неправильно читав Біблію чи неправильно розумів Біблію. Дивіться, написано в Слові Божому, Мойсей говорить в 89-му псалмі, він говорить там такі слова. «Прежде, нежели родились гори, і ти образовал землю і вселенную, і от века, і до века ти Бог». «Прежде, нежели родились гори», то есть до створення світу ти був Богом. І знаєте, ми починаємо розуміти Бога тоді, коли відкриваємо першу сторінку першої книги Мойсея і читаємо те слово в началі. Бог сотворив небо і землю, земля же була безвідна і пуста, і Дух Божий носився над бездною или над водами. Знаєте, і я так само читав, але знаєте, коли Дух Святий привідкрив переді мною ту істину, яка відкрита апостолу Петру була, Господь у вічності, ще перш ніж щось було створене, уже мав той божественний план для спасіння всього роду людського. Да, він знав наперед, що Адам і Єва зрішать. Да, він знав наперед це все. І знаєте, я би так сказав, старий заповіт, увесь старий заповіт, це є просто дорога для Месії. Це є просто дорога для Ісуса Христа, для нашого Спасителя, твоєго мого Спасителя. Знаєте, я собі так уявляю ту картину. Апостол Павел, коли він говорить послання до Тимофія, він говорить там такі слова. «Єдиний, імеющий безсмертіє, обитающий в неприступном світі, лицо которого ніхто не видел, і видеть не може йому слава і держава вечная». І знаєте, він привідкриває нам перед таку картину. «Обитающий в неприступном світі».
Але Дух Святий показує нам, браття і сестри, ту картину, яка була в тому неприступному світі, куди ніхто не може прийти, його лице ніхто не може бачити. І ось в нього там, у цьому, як би сказати, божественному царстві, в тому царстві, де написано в Слові Божому в Єзекіїлі, що він має те царство, де є огнисті камні, де є така красота, де ангели і архангели служать йому, і день і ніч прославляють його величне ім'я. І знаєте, у тому Божому царстві, у вічному царстві, созрів Божий план спасіння. Ви знаєте, коли ми читаємо, що із вічності прийшов той план Божого спасіння, то я так став роздумувати над простим цим словом «вічність». Мій розум не може цього збагнути, але я просто, знаєте, такий невеличкий, як би сказати, приклад приведу, щоб трошки нам було більш доступніше, що значить слово «вічність». Ви знаєте, може це трошки фантазія, але якщо б, допустимо, ми могли сьогодні із нашої планети Земля один раз в рік, на місяць, перевезти один галон води. І знаєте, ми б просто хотіли опорожнити всі океани. Індійський океан, Атлантичний океан, Тихий океан. І, браття і сестри, представмо собі таку картину. Один раз в рік, один галон переправити на місяць. І так ми черпаємо і черпаємо ту воду із тих океанів. І скільки треба буде нам часу, щоб нам можна було вичерпати всі води із тих океанів. Більйони і більйони років. І це буде тільки початок вічності. І знаєте, в тій вічності Божий план созрів. І от Божій волі було так угодно, щоб вибрати собі вибраний народ. І щоб через цей народ прийшов Месія. Ви знаєте, якщо дивишся на ту історію, ми дивимося, я вже не буду читати ті місця, але хочу сказати, що якби вся воля Божа була в тому, щоб захистити той народ, щоб зберегти той народ, щоб зберегти те насіння Божого народу, для того, щоб прийшов Месія для людей. Ви знаєте, ми читаємо книгу пророка Ісаїї. Я не знаю, чи ви замічали це, але коли я розсуждав над тими божественними істинами, над тими глибинами, як Петрові було відкрито, точно так само і Ісаїлу було відкрито. Дивіться, от 10 віршів Ісаїя писить про події, котрі мають статися за 700 років наперед. Але в кожному вірші, від 1 і до 10 вірша, він все говорить у минулій формі. Кто повірив слышаному от нас, кому відкрилась мишта Господня, он взошел, тобто він вже взійшов, как росток із сухої землі. В ньому не було ні віда, ні величия. Мені в очто ставили його. І я вірю, що Господь привідкрив і Ісаї той момент, коли Син Божий погодився прийти на цю землю. Уже там у вічності Ісая бачив ту картину, що він не буде прийнятий, що з ним так будуть поступати. Ви знаєте, Слово Боже або Старий Заповіт, він поділяється, або пророцтва Старого Заповіту, вони поділяються на дві категорії. Як би сказати, умовні пророцтва і безумовні пророцтва. Умовні пророцтва – це такі пророцтва, де Господь скаже так нам, якщо ви будете смирятись переді мною, якщо ви взищите моє лице, якщо ви будете поступати по моєму слову, то я зроблю так або так над вами. Це умовне пророцтво. Но, браття і сестри, всі пророцтва Старого Заповіту, котрі були дані людству, вони є, як би сказати, в одній формі, безумовні. Там не може бути ніякої мови, в точності все мало сповнитися. Знаєте, коли я дивлюся на ту боротьбу правди і неправди, коли я дивлюся на ту боротьбу Христа і диявола, я думаю над тим, який добрий Бог, який чудний Божий план спасіння. Ви знаєте, я думаю, що диявол добре знав Слово Боже, тому що він Христу задавав питання, ви пам'ятаєте, коли він його іскушав. Я думаю, що він точно пам'ятав, той противник Божий, як благословляв Яків своїх синів, яке благословіння Яків дав для Іуди. І він сказав, ні, ото дьот скіпетр от Іуди, і законодатель от чресла його, пока не прийдет примиритель народов, і йому покорність народов. І знаєте, і диявол пильно стежив за тим народом, коли цей народ був непокірний Богові. Господь відправляв його в полон. І тоді дияволу здавалося, що він зможе все зробити над тим народом. Я тільки два коротеньких, як би сказати, епізоди приведу, яка то була боротьба. Но я кажу, Слово Боже мусить в точності збутися. Дивіться, коли народ Божий в Вавилонському полоні. І цар дає приказ мудрих людей із княжеського роду. І написано в Слові Божому, і взяли тих мужів Даниїла, Сидраха, Месаха і Євдинаго. Но вони були із покоління Іуди. Зауважмо, покоління Іуди.
знаєте, декілька мужів залишилися, котрі, як би сказати, були вірними своєму Богові, котрі не хотіли поклонитися тим тому істукану, якого зробив той цар, і ворогові здавалося, все, він зможе перемогти. Браті і сестри, ми часто говоримо про тих мужів, і ми говоримо, яка була в них віра. Так, це так і амінь. Но ви знаєте, хочу звернути нашу увагу, Божий план спасіння, він не може бути зупиненим. І тому Господь навіть і в печі тих мужів проводить через огонь. Як написано в Слові Божому, вони ідуть по тому, ходять по тому, по тій печі. Вони були зв'язані, тут розв'язані ходять. І каже, бачу четвертого серед них, подібного Сину Божому. Не вдалося ворогові. Другий момент, після цього персидський полон. І в тому полоні ми знаходимо і бачимо так. Я коротко скажу, ми знаємо всі цю історію. Аман задумав знищити абсолютно всій народ. Месія не прийде, якщо вони знищать всій народ. Я думаю, за Аманом стояли ті нечисті темні сили. Але, браття і сестри, нічого не вдалося ворогові зробити. Месія прийшов. І Ісус прийшов, брати та сестри. І ви знаєте, Він приніс для нас таку чудову вістку того, хто ми є на землі, для чого ми живемо, куди ми йдемо, браття і сестри, що нас чекає у вічності. Це все добрий пастир Ісус приніс для нас. І знаєте, я буду закінчувати, час дуже біжить. Але хочу сказати одне, те, що сказав апостол Павел. Я не раз так слухаю проповіді братів. І, звісно, я так само не раз так проповідував. Якби сказати ізраїльський народ, тобто сказати щось, які вони були невірні, як то вони неправильно поступали, і так далі, і так далі. І ми часом навіть можемо судити той народ. Дивіться, як апостол Павел каже такі слова. 11 розділ і Римлянам послані. «Как і ви некогда були непослушні Богу, а нині помілувані по непослушанню їх». Так і вони тепер не послушні до помілування вас, щоб і саме вони були помілувані. Ібо всіх заключив Бог в непослушання, щоб всіх помілувати. О, бездна богатства і премудрості, і ведення Божие, як непостижимі судьби Його, і неслідимі пути Його, ібо хто познав ум Господень, браття і сестри? Яка велика милість Божа, брати та сестри, той народ непомилований по тій причині, що нас треба було помилувати, а тепер приходить помилування для цього народу. Я тільки недавно був, буквально декілька місяців у Польщі, в тих таборах, де нищили тих євреїв, майже 1,5 мільйона євреїв були знищені. Але то вже було, як би сказати, остання казнь для тих народів. Після цього створився Ізраїль. Після цього ми бачимо країну Ізраїль. І ми бачимо, Бог стає на сторону свого народу. Це говорить, браття і сестри, що двері благодаті скоро закриються для язичських народів. І тому то, друзі мої, дорогі брати і сестри, ми зараз будемо молитися. Но мені б хотілося, щоб ви разом зі мною прославили святого Бога. За ту велику милість і любов, яку Він дарує нам, що ми пізнали Його любов, зрозуміли Ісус, зрозуміли, хто Він є для нас, дорогі мої. В нас є майбуття, в нас є вічність, благословенний наш Господь. Я хотів би звернутися в цьому зібранні до тих, хто, може, ще не пізнав любові Божої, хто не віддав своє серце для Ісуса, спіши, друг, тому що час язичним народам закінчується. І знаєте, коли Бог створив землю, створив все видиме і невидиме, як ми читаємо в Слові Божому, це все, як би сказати, вічність вклинилася, час. Але, брати та сестри, Слово Господнє нам відкриває, що час закінчується. Слово Господнє нам відкриває, що небо звернеться, як свиток. Земля зміниться, все зміниться. І Господь знову в вічності буде своєю церквою і спасенним своїм народом. Тому-то достойний Він слави, достойний хвали, брати і сестри, за той чудний божественний план спасіння, який Він звершив для тебе і для мене. Прославимо Його ім'я, прихилимося перед Ним. Амінь.